Друзі, сьогодні ми з вами порівняємо два Самсунги – S21 Plus та S20 FE. Що варто обрати – цьогорічний флагман чи фанатську версію тогорічного флагману? Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали! У питанні якості матеріалів виконання S21 Plus значно випереджає. Скляна задня кришка із матового матеріалу, яке захищена склом Gorilla Glass Victus та алюмінієві рамки. S20 FE виконана з матового полікарбонату і вочевидь, що на дотик пластик та скло відрізняються, хоча жоден не збирає відбитків пальців. Обидва смартфони захищені від пилу та води за стандартом IP68 та мають стереодинаміки від компанії AKG. Дисплеї смартфонів дещо відрізняються. S20 FE отримав матрицю Super AMOLED, а S21 Plus – Dynamic AMOLED. Також у новинки більший розмір екрану – 6,7 дюймів проти 6,5 дюймів у S20 FE. Обидва дисплеї з розширенням Full HD+, 1080 на 2400 пікселів, але у S20 FE трохи більше щільність пікселів. 407 ppi проти 394 пікселя на дюйм у S21 Plus. Обидва смартфони підтримують адаптивну підвищену частоту оновлення 120 Гц та технологію HDR10+. Дисплей S21 Plus захищений склом Corning Gorilla Glass Victus. Стосовно захисту екрану S20 FE, виробник інформації не вказує, але вочевидь екран захищено і нанесено якісне олеофобне покриття. S20 FE працює на 7-нанометровому Exynos 990 з відеочіпом Mali-J77. Оперативна пам'ять тут версії LPDDR5, флеш-пам'ять версії UFS 3.1. Є три конфігурації – 6128, 8128 та 8256. У тесті Antutu S20 FE на 6 ГБ оперативної пам'яті набрав 509 тисяч балів. S21 Plus працює на Exynos 21200 з 5-нанометровим техпроцесором та відеочіпом Mali-J78. Оперативна пам'ять тут також версії LPDDR5, а флеш-пам'ять версії UFS 3.1. Є дві конфігурації – 8128 і 8256. В тесті Antutu S21 Plus набрав 584 тисячі балів. Розширити внутрішню пам'ять можна лише у S20 FE, встановивши картку пам'яті microSD замість однієї з SIM карт. Інтерфейс системи і додатків працює швидко, плавно і без збоїв. На обох смартфонах можна пограти в мобільні AAA проекти за типом Asphalt 9, Call of Duty Mobile або Crossout Mobile. Очевидно, що новий Exynos 21200 має більший запас актуальності. Проте Exynos 990 не можна назвати застарілим. Працює S21 Plus на Android 11 з фірмовою оболонкою One UI 3.1. S20 FE надходив на ринок 60-м Android, але наразі легко оновлюється до Android 11 та фірмової оболонки One UI 3.0. Обидва смартфони підтримують стандарти Wi-Fi ABGN-AC, а також новий стандарт Wi-Fi 6, мають Bluetooth версії 5.0 та NFC-моду для безконтактної оплати. Сканер відбитків пальців у S20 FE оптичний і розташований під екраном. Сканер відбитків пальців S21 Plus – підекранний ультразвуковий. Працює він швидше звичайного оптичного сканеру. У S20 FE батарея на 4,5 мАч, у S21 Plus на 4800 мАч. Повна розрядка у тесті Geekbench з максимальною яскравістю екрану на частоті 120 Гц, а також з максимальним навантаженням на процесор у S20 FE зайняла 8 годин і 41 хвилину, у S21 Plus 8 годин і 15 хвилин. Обидві моделі підтримують швидку зарядку 25 Вт, швидку бездротову зарядку 15 Вт, реверсивну бездротову зарядку 4,5 Вати та USB Power Delivery 3.0. У S20 FE основна камера на 12 мегапікселів, телефотомодуль на 8 мегапікселів, надширококутна камера на 12 мегапікселів, фронтальна камера на 32 мегапікселі. У S21 Plus основна камера на 12 мегапікселів, телефотомодуль на 64 мегапікселі і надширококутна камера на 12 мегапікселів, фронталка тут на 10 мегапікселів. Друзі, зараз я знімаю відео на обидва смартфони у високій роздільній здатності 4К 30 кадрів за секунду. Я веду зараз зйомку на основні камери. На сьогодні погодка так собі. Іде дощ. Тож не дивуйтеся, картинка така трохи сірувата. Але давайте одразу перемикнемося на надширококутну камеру. Це можна зробити під час відеозйомки одразу. Перемикаюсь. Давайте на надширококутній камері покажу вам оптичну стабілізацію, як вона працює. Та електронно буде підніматися вверх по сходах.
Смартфони я просто тримаю в руках. Ніякого електронного стабілізатора у мене немає. Тож, перемикаємося на основну камеру. І будемо спускатися з вами, знімаючи все на основну камеру, аби ви побачили стабілізацію. Хутко я так спускаюся, тому стабілізація має працювати. Має допомагати мені. В принципі, все працює доволі коректно. І давайте ще з трьохкратним зумом спробую познімати відео. Ось так працює стабілізація на трьохкратному зумі. Як бачите, на S21+, трохи деталізованіша картинка, аніж на S20FE. Ще трохи проведу. І в наступному відео покажу вам фронтальні камери. Друзі, на фронтальні камери також можна знімати відео з високою роздільною здатністю 4К, 30 кадрів за секунду. Як бачите, тут також присутня невелика стабілізація. Давайте буду підніматися по сходах, подивитись, як вона працює. Але я вже бачу, що на S21 працює трохи краще, ніж на S20FE. Я думаю, ви також це помітили. І давайте донизу буду спускатися. Картинка якась більш насичена, контрастніша на S21. На S20FE вона така млявіша, чи що, не знаю, як це правильно сказати. Не дуже контрастно. Тобто, якщо у вас є відеоредактор, краще трохи контрастність підтягнути. Дякую, що додивились це відео до кінця. Переходимо до висновку. Як ви зрозуміли, S21+, в якості цьогорічного флагману, має свої переваги над S20FE. Чи варті вони того, аби доплачувати за свіжу новинку, вирішувати лише вам. Який зі смартфонів вам сподобався більше, пишіть свою думку у коментарях. А також ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та стукайте у дзвіночок, аби нічого не пропустити.